Поштові марки з російським кораблем розлетілися Україною і світом, як гарячі пиріжки, каже хмельницький колекціонер, в минулому філателіст Дмитро Казанцев. За його словами, наклад першої марки був 1 мільйон штук, другої – 5 мільйонів. І подібного ажіотажу він не спостерігав за часи Незалежної України на жодну марку, які випускалися значно меншими тиражами. Від 30 тисяч до 150 тисяч. Щоб ви розуміли, 5 мільйонів і нема. І 150 тисяч і лежать в кіосках. Вона опинилася в потрібний момент в потрібному місці. Тобто випустили тільки першу марку, і наступного дня цей корабель потонув, можна сказати. Тому ажіотаж небувалий. І він не тільки в Україні, а й в усьому світі. На західних аукціонах вона теж розходиться на ура. Вартість марок, каже Дмитро Казанцев, була доступною, навіть низькою. Тепер їх перепродають значно дорожче. Вже, мабуть, 150. Вже, напевно, і 150, і 200 гривень дають. Там два номінали було. Найдешевший номінал F тарифу для звичайних листів – 12 гривень. Тобто одна марка тут. Іде три марки в блоці, і три купони – 36 гривень. Десь так. Колекціонер згадує чергу за марками на Укрпошті та 13-му відділенні зв'язку Хмельницького. Настільки розмаїта публіка, навіть жіночки з дітьми були, як ніби по молоко чи по хліб прийшла. Пустіть мене з дитиною. А філателісти – це маленьке коло в нас в Хмельницькому. Всі один одного в обличчя знають. Коли марка виходить, в перший день проводиться погашення спеціального конверта. Він зветься конверт першого дня. Марка наклеюється на конверт в правому верхньому кутку, печатка ставиться саме на марку. А люди, які прийшли просто з вулиці, навіть працівники пошти обурювалися. Вони куди тільки ти печатки не ставили, куди тільки ти марки не клеїли. Кумедно трохи було для посвячених людей. Скільки марок перепродали на міжнародних інтернет-аукціонах, простежити, каже, неможливо. Але справжні філателісти, яким цих поштових знаків не дісталося, зможуть їх придбати за більші гроші. Є такі колекціонери, вони собі багато в чому відмовляють, але марку куплять. Останнє себе знімуть. Зрозуміло, якщо людина хоче, вона її купить. Є аукціони, на ринку купити можна. Сама марка дуже вдала. Львівський художник написав цю картину, і це теж зіграло немалу роль. І Укрпошта, не знаю, вийде в них чи ні, планують патріотичну тематику продовжити. Собаку патрона і добрий вечір, ми з України. Та каже, в чому найбільша цінність поштового знаку для справжніх знавців філателії. 5 мільйонів тираж. 5 мільйонів наклад марки. Конверт – 30 тисяч наклад. А скільки з цих 30 тисяч наклеять цю марку і поставлять штемпель, оце вже вважається філателістичною рідкістю. За його словами, подальша доля і вартість марки можуть бути різними, але, каже, ці поштові знаки, пов'язані з історією визвольної війни, українці від російських військ не втратять популярності. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельницький.